Привіт. Приїхав я у селище Дашів. Тут знаходиться палац Потоцьких. Але справа в тому, що я його ще не побачив. Але я вже бачив, що тут є озеро якесь. Подивимось зараз. Тут такий крутий парк. Коротше, тут якась дамба. Дивіться, там. Видно, що громада заморочилася. Зробила прикольні альтанки, гойдалки, смітнички. Ну, ви зараз це побачите на власні очі. Я вам покажу. Насправді, цей острів облаштували лише у 2020 році. Сам острів існував і раніше, але тільки з 18-го року у рамках проєкту розвитку туризму громада прибрала сміття. Тут розчистили русло річки та відновили рекреаційну зону. Острів називається Острів Кохання. Люди тут розказували, що існує легенда. Нібито була закохана пара. Дівчинка неймовірної вроди та красний хлопець. Їхня історія кохання, якою Ромео і Джульєтта, закінчилась трагічно. Так от, з тих пір їхні душі допомагають всім відвідувачам цього острова не втратити кохання. Як доказ легенди, мешканці наводять лебедів, що оселилися тут. До речі, одного з них я дійсно бачив. Так що однозначно, острів кохання варте вашої уваги. Навпроти острова Кохання розташований маєток Потоцьких. Цей палац нагадує палац лише з тильної сторони, бо там залишився балкон зі сходами та шістьма колонами, зробленими з човуну. Головний фасад палацу був зруйнований за радянських часів. І те, що там залишилось, зовсім не нагадує палац. Навколо палацу знаходяться колишні господарські будівлі, стайні. Все занедбане і розвалюється. До речі, каміння, з якого побудовані будівлі, зовнішньо нагадують фасади млина Потоцького, який ви могли бачити у мене на каналі в відео «Одна подорож Вінниччина». Палац був побудований наприкінці 18 століття. Потім сталася пожежа, після якої палац вже відновлювали. Як я зрозумів, достеменно невідомо, як виглядав оригінальний варіант палацу. У 1881 році було зведено водяний млин. Від цього млина можна побачити Михайлівську церкву. Церква виглядає відреставрована, але матеріали, з яких її реставрували, викликають багато питань. Тож подякуємо громаді Дашів, що вони роблять гарну справу і популяризують своє селище.